Вітаю! В ефірі студія «Репортер». Я Тетяна Костецька. Сьогодні ми продовжуємо говорити про сертифікацію, підсумки та перспективи. І до нашої студії сьогодні завітали Кольцова Юлія, начальник відділу роботи з експертами Управління Державної служби якості освіти в Одеській області, та Швера Юлія, учасниця сертифікації 2021 року, вчителька початкових класів Чорноморського ліцею номер 6 Чорноморської міської ради. Вітаю вас в нашій студії. Юлія, перше запитання до вас. Апробація сертифікації тривала з початку 2019 року та закінчилась у 2021. Що далі? Так, ви маєте рацію. У цьому році, у 2021 році, закінчилося пілотування нової процедури з оцінювання професійних компетентностей вчителів. Саме вчителі початкової школи стали цільовою групою пілотного проєкту, оскільки вони є першими, хто почав використовувати на практиці реформу нової української школи, застосовуючи державний стандарт. На сьогодні Україна має 2,5 тисячі сертифікованих вчителів, і пілотування сертифікації було успішним, тому у 2022 році вчителі початкової школи можуть взяти участь у сертифікації, але вже не як у проєкті, а як у звичайній процедурі сертифікації. Юлія, ви отримали найбільш можливу кількість балів під час третього етапу сертифікації. Як вам це вдалося? Дякую, по-перше, за запрошення. Вітаю всіх телеглядачів. Ну, для мене, мабуть, це набір певних дій та усвідомлень. По-перше, це мета. Без примусу адміністрації, без вимог керівництва для самого себе. Тобто, я йшла туди побачити, на що я здатна, знайти коло однодумців, що вдалося, випробувати свої сили, подивитись, на що я здатна. Тобто, мета має бути для самого себе. По-друге, це люди, які в тебе вірять. Ну, на мій погляд, наразі сертифікація є найефективнішим методом вивчення досвіду вчителів, найоб'єктивнішим, найефективнішим. І мені здається, що тут люди, які в тебе вірять, мають дуже ключову роль. По-перше, це ти сам, тому що поруч колеги, але якщо у тебе не буде віри в самого себе, то без цього буде важко. Колеги, сім'я, підтримка від самого себе, від рідних. Далі ті люди, які поруч знаходяться, допомагають. Дуже підтримувала пані Юлія Кольцова, пані Катерина Стародубцева. Після кожної зум-конференції була окрилена, безмежно вдячна. Це так. Ну і по-третє, це фундаментальна база, тобто вивчення документів, підготовка до відеоролика. Потім прискіпливо дуже ставилась до підготовки уроків. Ну і щиро відповісти на питання самооцінювання анкети. Тому, якщо вірити в свої сили, мабуть, все вдасться. Юлія, 125 вчителів початкової школи у 2021 році мали змогу пройти сертифікацію. А що очікувати вчителям у 2022 році? Взагалі 2,5 тисячі вчителів початкової школи можуть зареєструватися і пройти сертифікацію у 2022 році. Безпосередня квота для Одеської області становить 157 чоловік, учасників сертифікації. Але хотілося би тут звернути увагу на те, що квота, вона застосовується лише під час основного етапу реєстрації. Тобто в той час, коли буде працювати додатковий етап реєстрації, квота для області може змінюватись. Якщо квота буде вичерпана за основний етап в області, то за рахунок інших областей ми можемо отримати додаткові місця для учасників. Якщо навпаки, у нас залишиться місця, то їх можуть використовувати учасники з інших областей. І для того, щоб пройти сертифікацію, необхідно з 4 по 17 квітня зареєструватись, у 2022 році добровільно зареєструватись. Ну, я пропоную слідкувати за новинами на сторінці Facebook управління служби, ми будемо писати про це пости. І взагалі хотілося б нагадати освітянам, що управління Державної служби якості освіти ваш надійний партнер у розбудові якісної школи. Юлія, скажіть, будь ласка, як ви плануєте надалі підвищувати власну якість освітньої діяльності?
Ну, я намагаюся ніколи не стояти на місці, завжди бути у вирі подій, нововведень, завжди беру участь у професійних конкурсах, якщо пропонують. Сама питаю, вже подала заяву на третю позачергову атестацію, слухаю дуже багато вебінарів, семінарів, відвідую відкриті уроки колег в школі, місті. Також щороку проходимо курси підвищення кваліфікації. Дуже вдячна керівництву ліцею міста, області за те, що підтримують, надають надії певні, сподівання, і все виходить. Юлія, скажіть, будь ласка, як взагалі визначають результати сертифікації? Йде підсумок усіх етапів? Насправді результати сертифікації визначаються після третього етапу, тобто загальна кількість балів, яку отримав учасник сертифікації за третій етап, за вивчення практичного досвіду роботи учасника сертифікації. І якщо кількість балів достатня або дорівнює кількості балів для того, щоб учасник міг отримати сертифікат, то він його отримає. А якщо ні, то, звичайно ж, це не проходження сертифікації. Що таке достатня кількість балів? Це пороговий бал. Пороговий бал кожного разу визначається комісією. Комісію утворює Державна служба якості освіти. І у цьому році, у 2021 році, уперше до складу комісії були залучені учасники сертифікації попередніх років, а також учасники-розробники стандарту початкової школи, нового стандарту початкової школи. Юля, скажіть, будь ласка, як батьки ваших учнів поставились до вашої участі у сертифікації? Батьки, як і я сама, і учні, і колеги дуже раділи за мене. Мені здається, що класний колектив – це дійсно сім'я, в якій поважають і радіють, поважають, люблять один одного, радіють за успіхи, підтримують, коли є невдачі. Тому вони знають, скільки для мене це вартувало сил, підготовки. Вони вболівали за мене, раділи разом зі мною, мабуть, дуже так щиро, як і я сама. Юлія, скажіть, будь ласка, планується на законодавчому рівні змінювати саму технологію сертифікації, щоб вона була більш доступніша? Так, саме у 2022 році Державною службою якості освіти України спільно з Українським центром оцінювання якості планується попрацювати з технологією сертифікації так, щоб її процедуру можна було використовувати для базової школи. Юля, скажіть, будь ласка, плануєте започаткувати в школі, якій ви працюєте, або в освітянській спільноті формування культури, ділитись досвідом походження сертифікації? Ми вже започаткували. В нашій школі, крім методичних об'єднань, є творчі групи. Я входжу до складу творчої групи «Інтелект і творчість». І, звісно ж, крім засідань творчих груп і на методичних об'єднаннях, де збирається весь шкільний колектив, ми обговорюємо ці питання. Хочу поділитися цим питанням на педагогічній раді, вже внесла це питання на обговорення. І в мене є маленька перемога. В нашій школі наступного року вже є вчителі, які подадуть заявку на сертифікацію, бо її трошки перенесли. Прикладом. Ну, мабуть, бо підходили, вже питали, я кажу, ви впораєтесь, все буде добре. Юля, на чию допомогу ви розраховуєте під час підготовки вчителів до сертифікації у 2022 році? Ну, в першу чергу, на допомогу колег, на співробітників управління Державної служби якості освіти в Одеській області, також на допомогу потужної команди експертів сертифікації, яку ми формували майже 3 роки. І, чесно кажучи, дуже задоволені результатом, оскільки на сьогодні спостерігаємо так зване горизонтальне підвищення кваліфікації педагогів, тому що вони постійно взаємодіють, спілкуються у спільнотах. Тобто можна казати про те, що сертифікація поділяє людей по інтересам і об'єднує їх в освітянські спільноти. А вчителі, які проходили сертифікацію у 2019 році, мають якісь преференції при повторному проходженні?
Вчителі, які проходили сертифікацію у 2019 році, вони не мають жодних преференцій, лише власний досвід, але, звичайно ж, вони в топі, оскільки вони знають і володіють освітніми інноваціями, які впроваджують в початковій школі. Вони здатні і вирішують педагогічні ситуації, які виникають і які не можна вирішити традиційними методами. Вони мають власні наробки. Вони постійно спілкуються між собою. А головне, я, чесно кажучи, взагалі думаю, що сертифікація 2022 року, вона буде, знаєте, такою дуже класною. Оскільки саме ці вчителі, які у 2019 році проходили сертифікацію, вони потім працювали експертами сертифікації у 2020 і 2021 році. Тобто вони мають такий досвід, вони не стільки збагатили свій власний потенціал, що я думаю, що буде на що дивитися. А Юлія, що ви можете побажати своїм колегам, які будуть приймати участь у сертифікації у 2022 році? Побажати здоров'я, наснаги. І колись дуже мені допомогла пані Юлія тим, що під час, мабуть, не можу сказати однієї, дуже багатьох конференцій Zoom, вона казала: дівчатка, не бійтеся, ви зможете, ви справитесь. Вона дуже надихала. І ось ця віра, ну, вона була для мене дуже ключовою, принциповою. І казала так: ви покажіть себе з кращого боку, бо ви все це знаєте, ви робите це щодня. Тому не боятися, мені здається, це найперше і ключове, ну і здоров'я. Я знаю, що і підтримка сім'ї дуже важлива, тому здоров'я, підтримки і наснаги. Вас все вийде. Дуже дякую. А Юля, а що ви побажаєте вчителям, які вагаються, приймати участь у сертифікації чи ні у 2022 році? Шановні вчителі початкової школи Одеської області, до 4 квітня, що є достатньо часу для того, щоб вирішити для себе сформулювати всі за і всі проти участі у сертифікації. Вже існує досвід попередніх років, які можна скористатися і зняти деякі страхи, але я хочу вам побажати не боятися бути кращими, оскільки ви цього варті. І більш того, у нашого народу є така чуйна приказка, що вік живи, вік учись. І в стандарті вчителя початкової освіти, в новому стандарті, є така компетентність, здатність навчатися впродовж життя. Тобто ви навчаєте цьому своїх учнів, а ми всі знаємо, що найкраще навчання – це власний приклад. Що ж, я дуже дякую вам за таку цікаву бесіду. Дякую, що ви прийшли. З вами була Тетяна Костецька. До побачення.